Вітайте, вітайте. Улю, вітайте сердечні. Шиско ті показує, рапортує, шафку пошпринтала і юж навіть сі замкнела цела. А то не могла добре домкнути, так як тут і не могла домкнути. Ну, тут з гури там поклала дещо. От перше, кохання, як файно я то шиско поукладала, там стилу навіть місце є ще вольне, шиско повитягала. Тут і там далі літні трампки, тут і адідаски, тут і з пшоду такі зимовки. От, а мало того, кохані мої, я навіть взяла і... Не могу. Я добренько не можу заложити собі. Взяла, кохані, то до смітника бути пуйдом порвані. Все взяла такі файні, я в таких попенькалих ходзи якихось. Хоч ці теж не вижутіла, бо дуже їх люблю. А маю отакі, ладні, бутічки на терас є ще. Побігати моги пузні, взяла, кохані мої, на низькому обцасі, взяла зимовечки тут і вложила собі, отак я завжди в них любі адідаски такі, вони вже не першої свіжості, кохані мої, ну, але взяла все вшиски адідаси Віктора, мусі, кохані, побачить, чи вони ще бенди ходять, в якихось чи ні, тут навіть добрі, в стадії нектури він щось не любив і не носив їх. Отак, так же все поукладано. Пам'ятай, Улю, грох з капустом, то коротко цілонче. Тут і твій вислов у кучмі недожечний, отак би повідяла, недожечний. Бо грох сочетається, лончиться з капустом. Зважте на Боже народження, на Вігілію люди робимо з грохом капусти. Кохані, уготувала калафіорову зубку, бенди з йогуртом, бо мам аж два йогурти тут. От, ну, мархевки не м'ялам, зеленини не м'ялам, перед хвільком вижучила з таким бочком. Кохані, я його подсмажала, отут і гумітки за шмальчиком. От, такий файний бочок мам. А там мам і м'ясилко таке, шкварячки такі. От, так же маселку ще додала, зараз бенди ядла. Отак по хлебі таке з калафьорком. Трудно, ну нема мархевки, нема зеленини, то ніц, не вмирати. Цю бульку смажити не хотіла, бо масалки хотіла, тим більше дала шкварячки такі. От в моє сніданку то не доядла, кохані мої. Ніяк, я не бачка, що всього би м'ядла. Вчора оті пироги не доядла, треба би нікотам бездомним виніс. Тут і от, треба їсть, бо теж зіпсується ківі. От. Яблушка, у нас, кохані мої, всього. Отак погода. Сусідка прийшла, мові, що дай їм по 2 злотих такі, кохані мої, сухий кармик в шошетках. Промоція якась в Роксмані. Бенди хіба йшла? Зараз і уберу, і пуйду, куплю пару шошеток їм. 2 злотих, то не мільйони, а он так за смаком, то якась з травком якась, такі ті подушечки. Так же треба, кохані мої, і купить йому, не ліноваці, я дійсно не хотіла все робити спацерку, але, кохані мої, бенди робила спацерку. А тут і раз, ай, то тут і в нас, а тунчик тут і собі леже. Леж, коханий, леж. А я вам жичу, міле годьонка, не будьте в чіпські такі, не куйте бабусю Марусю, вона до вас з отвертим своїм сердушком. Я, кохані, отверта, щира, щодра, кохані, учтіва кобіта. І вважам, що мені куть не треба. Мені життя так і ж покуло зі всіх сторон. Так же не старайтеся, намарне, папа. Бабусю Марусю, то куття ваше, це не болі, це лузьке.